Імперська сутність дій цієї держави і лідера цієї держави. Ми бачимо застосування нервно паралітичних отрути, заборонене в свій час, але обходять її, тобто вона в вигляді бойового не зберігається. А значит, стає таковою тільки в поєднанні двох компонентів. Але як відомо, росіяни говорять про те, що ці компоненти можуть і в Україні бути, і з України прибути. Ну, Я в сім'ї хочу. Допомогти і підказати а скріпаль взагалі це прізвище українське і зацепитися все. А далі як було з двигунами північно-корейськими на їх ракети з України, я б і багато що було, як тільки якісь у них серйозні. Міжнародні проколи, то вони згадують Україну, і знаходять її слід і все таке інше. Але повертаємося до британських обставин. Значить, важливо, що міжнародний тиск і єдність ми бачили в тому, і в діях майже ну, більшості країн європейських і не тільки приєднались до цього, до діб безпосередні дипломатів, це як реакція, це як можливості такого світового суспільства діяти спільно і діяти проти, Украї... проти Росії, здійснювати відповідний тиск на них. І цю ситуацію безумовно Україні треба використовувати, щоб ще раз показувати підступність дій керівництва російського наслідки цих дій. Це питання не тільки України, а й в країні потужної країни Європи пов'язується продовжується вплив на Британію. Як тепер показали, інформаційні з боку Росіян це вплинуло на результати по Брексіту. Це впливає на вибори в країнах Європи. Ми знаємо, це по Німеччині, по Франції, по сполученим потужним світовим країнам, і це вже показано, і навіть в Сполучених Штатах, тобто Трамп навіть погоджується, що це відбувається, але це не стосується якби його. Ну це може сприймати досить складно, але це їх внутрішня справа яка відбувається на світових подіях. Тому тут так. А, но є такий підхід, можливо, він мій, в тому, що досвід, чи такий, що якщо є подія навколо одної людини, одної держави, чи якихось обстоятельств, то це подія І по Британії це. М м Намагання знищити аж одного російського шпигуна і все навколо цього. А я для себе тоді кажу: а якщо враховувати такі підходи, можливо, в чомусь цинічне, в Україні гинуть десятки тисяч людей, в тому числі загинуло 242 дитини, І, а це вже для багатьох. З Європи, на жаль, статистика на протязі 4 років гібридної війни України. І я вважаю, що це невірно. Я вважаю, що такі підходи неприпустимі. Нам ми е, сприймаємо як трагедію те, що відбувається з людиною, в тому числі з Кріпалем і донькою, тому що з дітьми відбувається в Кемерово, безумовно, співчуття. Людям, батькам, всім іншим. Але а хто продумує про наших 242 дитини, а хто продумує про наших, про наших громадян, які вже загинули більше 10 тисяч. І треба робити все, щоб це не стало статистикою, а за кожною людиною втрати життя, втрати громадянина нашої країни, і треба показувати, що роблять. А росіяни, їх керівництво і до чого це призводить з одного боку, там рік тому, два роки тому були неприпустимо про місію розговори. Вони не допускали росіяни. Це відбулося безпосередньо. В тому, яким чином відбуватися тільки для охорони представників ОБСЄ, тільки на лінії зіткнення, але він зрозумів, що це ніяк, і Ми на чому не зупинимося наші союзники. Значи просто тоді це буде нереалізовано. Він це зрозумів. і Тепер розмова йде на всіх на теренах окупованої частині. Є Статистика погіршення, в тому числі, і зменшення золотого запасу російського, мабуть, зовсім багато що говорить і спад росту валового внутрішнього продукту Російської Федерації і розуміння того, що гонка Трамп, до речі, Йому дає, що якщо будуть приймати участь в гонці, ну він заяву зробив по всім цим зброєнням. Навіть якщо є окремі зразки такого зброєння, як було показано путіним федеральним збором, доведено, це не означає, що всі вони треба їх поставити на, на поток, треба довести до військових частин, поставити на чергування і все таке інше, а це колосальні затрати. І він це розуміє, а Трамп про це говорить, як в свій час Кім Чін Іну, про кнопки ядерні. що у Кім Кімчина вже з'явилися, до речі, Україна таку кнопку, на жаль, втратила. Але Трамп говорить, що у нього більше ця кнопка, і там від цього Кімчинина і держави нічого не залишиться, якщо. Але це, це третя світова, яка нікому не потрібна. І тому. Трам говорить Путіну про те, що ви хочете, щоб ми розпочали гонку озброєнь, але ви в ній зрозуміли, що програєте. Є приклад Радянського Союзу. Ви, якщо підете цим шляхом, дивіться на історію того, що, так сказати, відбулося з вашим предтеч... пред... предтечі, так сказати, було у Росії нинішній. І він це розуміє, і тому це дозволяє говорити о яких парастках позитивного оптиміста оптимізма цього. Я вважаю, що зрушення будуть. Щоб завести це, десь завести миротворчі сили це. По розрахункам ну, біля року э, потрібно, тому що треба технічну місію по оцінки, які війська, в якому вигляді, скільки коштів, де саме, з якими повноважні, і таке інше. І питання не тільки завести війська, а питання у тому, щоб яким чином на перехідний період. Зорганізовувати адміністрацію можливо, вона буде миротворча, повинна там до чотирьох, це саме мінімальне, тобто до двадцяти тисяч військових і до чотирьох тисяч адміністрації ці поліцейської місії з приводу того, щоб підготувати все, навіть якщо до виборів по українським, я це підкреслюю законом і в відповідності до вимог міжнародних відповідних законів. І це повинен хтось підготувати. А справжні вибори на підставі нашого законодавства можуть бути тільки тоді, коли зайдуть політичні сили в цей район, будуть проводити відповідно, ну і так далі, у відповідності до нашим законодавствам по організації виборів. І всі ці на словах погоджуються, значить це треба реалізовувати. І казати, що це буде через півгоди, це буде тоді, на мій погляд. Коли буде підготовлена вся ця основа, і це може зайняти роки. І тоді, і тільки коли в першу чергу Україна побачить і прийме участь і доведе цю ситуацію до відповідних вимог зі своїм законодавцем і міжнародним законодавством, запросить представників міжнародних, чи вони там вже будуть, це теж побачить тільки тоді може бути розмова про вибори, там і рішення політичних питань мінських угодах.